Всім привіт! Зараз буде мій перший огляд скетчбука, який ніколи не записувався, тому що цей скетчбук я почала в 2015-му, напевно, і довела до 2021-го, оскільки я дуже мало малюю. Тому зараз, можливо, буде дуже ностальгічна подорож через весь мій універ. Частину стікерів на обкладинці я робила ще сама. Тобто це якийсь 10-11 клас, це альбоми, які мені тоді подобалися. Це така група, у якої, не знаю, 10 слухачів було на Last.fm. Я така, вау, клас, це найкраща група, яку я чула в своєму житті. І, бачимо Дар'я Sixed World, тупо ностальгія. Мої улюблені наліпки – це обличчя батька моєї одногрупниці. Я не пам'ятаю чому, але вона подарувала мені їх на день народження, і це було дуже приємно. Тож, давайте почнемо. Це у мене нарис з поїздки в Одесу. Тут навіть дата ще є, я перестала після цього ставити дату чомусь. Я їх вирізала, щоб посканувати з іншого скетчбука. Це мої улюблені ідеї для малюнків, які потім читаєш і не розумієш взагалі, що там треба було намалювати. Типу, чувак з інгалятором, просто чувак з синцями дивиться на мурав'я. Ок. Якісь малюночки, мої, не мої. Some little guys. Це щось чи випало, чи я вирізала, щоб відсканувати. Це малюнок ще з першого зіну, який я організовувала у далекому 2017-му, просто з моїми двома подружками. Так, і тут пішов скетчбук. Це розворот з одного з перших квартбуків, я не пам'ятаю. Хлої Life is Strange. Це ліногравюра моєї подруги. Це не моє. Дякую, Фре, за мій фурі-портрет. Моя Йовамуші Педал фаза. І ще моя Йовамуші Педал фаза. Це був час, коли я ще малювала на парах. Повернення Бліча, як і кожного року. Tokyo Ghoul фаза пішла. Навіть якесь намагання в композицію, але зазвичай я просто нічого не роблю зі скетчами. Просто якось малюю їх у кутку, потім сканую і така. Це окрема робота. Ще я дуже рідко малюю на обох сторонах листа, тому що це ідеальний папір з ідеальною текстурою, дуже тонкий, і воно все просвічується. О боже, ні. Почався кіп-поп. Навіть щось намагалась тушю малювати, але знову ж таки цей папір не призначений для цього. Це не пам'ятаю, мабуть, я передивлялася Twin Peaks, чи чому тут агент Купер, я не знаю. Я дуже сподівалася зробити з цього ліногравюру, але у мене щось не вийшло. Не пам'ятаю. Це вже теж пішли малюнки у перший зін зі скетчами. Біяку я чомусь випав.
Це я купила першого разу олійну пастель і не дуже розуміла, як нею малювати, і я вам скажу точно не так. Не всі зрозуміють, мало хто згадає. О, це дуже хороший приклад того, що стається з тушю на цьому папері. Це теж для Зіна. Це малюнок, який, напевно, бачили всі, бо я на ньому паразитую вже декілька років. Це повинен був бути постер. Коли ще я намалювала це в 2015, 16, 17, але я його домалювала десь тільки у 18 році. Кей-поп. Це я, напевно, грала у Night in the Woods. Це якась хуманізація Беа її звали, так? Моя Томоєчка. Я досі пам'ятаю, як я сиділа на книжковому арсеналі з Зінами. І, типу, в мене тоді майже не було грошей, бо на всі гроші з фестивалю я купила собі джинси першого разу на секунду, і я за той день з'їла тільки одне яблуко. І в мене майже нічого не купили, але я намалювала цю Томоє. Це я намагалася згадати, як малювати після дуже довгої перерви. Я не згадала. Це речі, які сканувалися, тому вони просто розмазня. Oh no. І як я вже казала, масляною пастелью малюють не так. Це я, здається, таки згадала, як малювати після довгої перерви. Пельмень. О, це я думала чомусь. Я планувала вступати на магістратуру, і я чомусь думала, що там треба буде малювати фігуру людини. Я хотіла вступати на книжковий дизайн. Ну, спойлер, там не потрібно було малювати фігуру людини, а ще я забула, в який день екзамен, і просто не прийшла. Боже, я довго була в Данганронпі. Мені здається, це мій перший повноцінний фандом. І ще Данганронпа. О, це мій другий повноцінний фандом. В БСД я теж була доволі довго, і це вже пішли якісь... Ні, це ще не для Зіно, але дуже скоро після цих перших малюнків з'явився Зін. Оце вже пішли для Зіно. Для частини зі скетчами. Ой, що це таке? Це я зрозуміла нарешті, як малювати масляні пастелі. Дуже подобається мені. Треба повернутися до якогось такого більш вільного стилю, невидрученого. Так. Just some more little guys. Знов ВСД. Це, здається, були якісь реквести в інсті. Зацензурю його.
Мій перший і останній фанарт по детективу Конану. Я сподіваюся, що будуть іще. О, не пам'ятаю навіть, чи були ці скетчі у Зіні. Ну, цього точно не було, не пам'ятаю, але вони і мали там бути. Анго. Це Шаоран. Господи, я не пам'ятаю, як його звуть. Це Шаоран з Сакури. Знов Бліч. Повернення Блічу просто раз на рік або 2 роки. О, це пішли вже серйозні скетчі. Ну, то такі скетчі, які вже майже як повноцінна робота для мене. Це якісь теж реквести були. Це я малювала для подруги Фемта Маморі з гри Хашіхіме. Скетч, якому не судилося бути виконаним. Мені здається, це теж було після довгої перерви. Угу. Я просто забула, як малювати. Вона теж мені дуже подобається. Я навіть не знаю, це здається брашпен, тому що дуже добре лягає на папір. Але я тоді якось зрозуміла, як малювати брашпеном, і я вже все забула. Спроба в композицію ще одна. І ще одна спроба в композицію. Боже, це що, фанарт на це... Боже, як його? Your Turn to Die. Це просто сторінка рідкісних фандомів. Боже, він такий хороший, просто треба знову взяти в руки брашпен. Я зрозуміла, чому так, тому що я взагалі, я малюю правою рукою, це щоб не розмазати сторінку поряд. Тут нічого нема. Це була серія ПСД з бандажем. I will not elaborate. О боже, це вже пішла ДНД-фаза. Я намагалася малювати когось з Critical Role, в мене нічого не вийшло. Але в мене вийшло намалювати свого оса, я його дуже люблю. Дуже люблю. Це пік мого дизайну персонажів просто. Це я пам'ятаю. Подумала, я нарешті візьму участь у флешмобі і буду малювати кожен день. Я намалювала, один день з цього флешмобу. І все. Так, що у нас тут? Здається, зараз буде крінж. Ну таке, нормально. Це я пробувала перші рази олійну пастель. І це я теж пробувала перші рази олійну пастель. Я навіть не пам'ятаю, здається, я це не постила без обробки. Воно виглядає взагалі не так, як виглядає в результаті в цифровому варіанті, але вона мені досі подобається. Це, здається, перше, що я взагалі намалювала олійну пастель. Я така, спробую в кінці скетчбука, щоб якщо крінж, просто не бачити її ніколи, але вийшло дуже добре, як на мене. І це все.